Вакцинами та сироватками від дифтерії українські лікарні забезпечені повністю. Про це під час виступу у Раді заявила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Вона також підтвердила, що у лікарнях залишається невелика кількість доз протидифтерійної сироватки. Однак проблеми у цьому не бачить, адже її застосовують лише у підтверджених випадках захворювання, а таких в Україні – одиниці. Вакцинуватися ж від дифтерії можна безкоштовно у свого лікаря. Поділилися у МОЗ і планами на наступний рік. За словами Скалецької, з 2020-го збираються запровадити страхову медицину. Нині готують законодавчу базу. Я думаю, що наступного року, власне, буде запропоновано певні для обговорення, в тому числі з парламентарями, для уряду, з медичною громадськістю, з громадськістю України загалом, модель, та, котра може бути додатковою до програми медичних гарантій, для того, щоб допокрити всі потреби, котрі на сьогодні в громадян виникають, для підвищення, можливо, їхніх очікувань, покриття їхніх очікувань. На наступному році, я думаю, що цей законопроект може бути і прийнятий, і розглянутий, для того, щоб ми могли запускати хоча б в пілотному режимі страхову систему.